8 вересня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Народні обранці ухвалили кілька законопроєктів, що регулюють систему відбування покарань в Україні. Її наблизили до європейських та міжнародних стандартів. А от звернення до Конгресу США відклали на невизначений термін. У сесійну залу документ повернуть після доопрацювання. Також парламентарі звернулися до НАБУ з проханням перевірити депутата Сергія Лещенка, який купив чималу квартиру у центрі столиці. Відповідь антикорупційного бюро чекають 8 вересня. Нова елітна квартира народного депутата Сергія Лещенка – топ-тема парламентського дня. Представники Народного фронту та радикали висловили побоювання щодо корупційного походження коштів у Лещенка або ж ухилення ним від сплати податків. Тому вимагають забрати у нього мандат, а Національне антикорупційне бюро просять перевірити покупку. І протягом 24 годин ми хотіли би почути від Національного антикорупційного бюро про наявність чи відсутність підстав для притягнення до кримінальної відповідальності. Сергій Лещенко вчора ввечері був помічений в літаку на Тбілісі. То я звертаюся до керівництва Верховної Ради України з питанням, чи підписувалося розпорядження про відрядження Сергія Лещенка. Точною інформацією про місце знаходження нардепа не володіють навіть його колеги по фракції, чекають пояснень особисто. А представники інших політсил жорстко критикують Лещенка, який закріпив за собою авторитет поборника корупції. Так як сам Сергій завжди і всюди наполягав на прозорості, на необхідності боротьби з корупцією в усіх її проявах, то він сам найбільше за всіх зацікавлений в тому, щоб дати всі відповіді щодо того, який займ, як він буде його сплачувати, звідки гроші. Хочеться побачити його особисто і почути його особисті відповіді на ці питання. Цей журналіст критикував багатьох політиків. А зараз сталося так, коли він потрапив до Верховної Ради, він зробив те саме і продовжує робити те саме. Мені здається, що це ознаки таких дещо подвійних стандартів. Поки ж Лещенко спілкується віртуально. У мережі переконує, кошти, що сплатив за квартиру, чесно зароблені. А тому покупка не порушує вимоги антикорупційного законодавства. Відтак звернувся до НАЗК та НАБУ з проханням перевірити придбання ним житла. На термін такої перевірки заявляю про складання повноважень члена правління партії «Демальянс», до якої нещодавно долучився, аби не створювати підґрунтя для політичних спекуляцій. Після тривалих дискусій парламентарії стали до роботи. Ухвалили кілька законопроєктів, якими гуманізували систему відбування покарань. Дозволили засудженим користуватися інтернетом, купувати харчі, одяг та предмети першої необхідності коштами, заробленими у виправних колоніях або одержані за рахунок переказів. Законом врегулювали пенсійне забезпечення, яким раніше засуджені не могли скористатися. Також скасували судовий збір тим, хто вимагає у суді пом'якшення покарання. Ми забезпечуємо доступ до правосуддя, і людина, яка права якої порушує адміністрація, може в судовому порядку довести, що треба відновлювати її права. Натомість звернення до Конгресу США щодо протидії російській агресії відправили на доопрацювання. Через радикалів, які висловили побоювання, що американська сторона може сприйняти документ як втручання у внутрішню політику. Бо він закликає США подовжити санкції проти Кремля до повного відновлення контролю України над Кримом та Донбасом. Також депутати призначили 24 стипендії молодим вченим, а ще спікер оголосив про зміни у фракції БПП. Мустафу Наєма відкликано з посади заступника голови поліції. Україна виконала усі вимоги ЄС і заслуговує на безвізовий режим, кажуть в експертному середовищі. Крім того, за словами фахівців, в Комітеті Європарламенту зазначили, міграційні ризики з України до ЄС є доволі низькими. Але якщо прогнози песимістів все ж таки справдяться, Європа може запустити механізм призупинення. Про його наслідки і далі. Нелегальна та трудова міграція – перше, що лякає Європу у питанні надання безвізового режиму Україні. Саме тому окремі країни ЄС хочуть спочатку запустити механізм призупинення, а вже потім надавати безвіз. Цей механізм, його потрібно використати на свою користь. Оскільки разом з цим механізмом призупинення буде запроваджено також і постлібералізаційний моніторинг, це означає, що всі ті завдання, всі ті технічні критерії, які ми виконували заради безвізового режиму, це те, що складає план дій з візової лібералізації. Власне, це ж ті реформи, які розпочалися, але ще не завершилися.
Незважаючи на відсутність безвізу для України нині, прогнози Європарламенту досить позитивні. Хоча після останнього слухання доповідей України та Грузії виникло чимало питань. У свою чергу, експерти не вбачають у перенесенні розгляду нічого поганого. Чому є певні питання до цього процесу? Тому що паралельно з доповіддю України було прослухано доповідь по Грузії і її затверджено. Немає ніяких підстав стверджувати, що Грузія нас або випереджає, або ми, наприклад, не будемо отримувати безвізовий режим, а Грузія його буде отримувати. Ми чекаємо свого процедурного дня, це буде кінець вересня, як я вже сказала, і немає ніяких підстав заявляти зараз, що Європарламент не проголосує за нашу доповідь. В Європейському парламенті вони ту волинку можуть тягнути довго, откладывая процедурные решения. Но я думаю, что если не будет каких-то чрезвычайных ситуаций, если не будет, скажем, активного возобновления военных действий в Донбассе, думаю, что до середины осени они процедурные решения более или менее протянут, и, возможно, с начала следующего года этот безвизовый режим заработает. Експерти неохоче розповідають про найгірший сценарій для України, зазначаючи, що коли безвізовий режим стане реальністю, скоріш за все з'явиться вірогідність призупинення реформ в Україні. З іншого боку, аналітики зазначають, отримання безвізового режиму не є самоціллю. Більш важливим є шлях до нього, адже це ефективний інструмент для проведення якісних зрушень у різних сферах. У столичному холдингу «Київміськбуд» прокоментували конфлікт довкола будівництва по вулиці Святошинській в столиці, пік якого припав на 5-6 вересня. В компанії кажуть, що досі вели та готові і надалі вести діалог з мешканцями прилеглих до будмайданчика будинків. А намагання сторонніх потрапити на територію у нічний час називають спробою рейдерського захоплення та сподіваються на розслідування нічних подій компетентними органами. 6 вересня, о пів на 12 ночі. Перед воротами будмайданчика по вулиці Святошинській в столиці все ще гаряче. Люди у військовій формі роблять спроби прорватися на будівельний майданчик. Аби не допустити зіткнень, правоохоронці залучають додаткові сили, зокрема КОРД і Нацгвардію. Місцеві мешканці виступають проти будівництва 25-поверхового житлового будинку. Якщо перші сваї і ці дві 80 квартир будуть під загрозою, вони всі попливуть, полізуть униз. На це ніхто не звертає увагу. Хочуть будувати? Це комунальна власність земля. Це, будь ласка, нам обіцяють з 98-го року, з моменту, як зданий цей будинок, нам обіцяють дитячий садок, школу, будь ласка. Дитячі заклади будуйте. А вони строять очередную многоэтажку. Все. Притом без документів, непроводимих ні геодезії, ніяких замірів, ніяких дослідувань. Народний депутат Семен Семенченко каже, зібрав ветеранів АТО, аби втрутитися в ситуацію і допомогти мешканцям. Я слідив, весь день відслежував, потім попросив зібратися ветеранам. Я так розумію, сюди віддільно теж зібрався громадський корпус АЗОВ, СІ-14 і місцеві жителі. І ми всі вместе тут зійшлися 19:30. У «Київміськбуді» стверджують, вся документація на проведення будівельних робіт в компанії є. У Київраді свого часу було створено робочу групу, до якої увійшли мешканці прилеглих будинків. Також існує рішення про передачу земельної ділянки «Київміськбуду», є договір оренди земельної ділянки терміном на 3 роки. А проект будівництва пройшов необхідні експертизи. Було відкрите дозвіл на будівництво. Наголошую, дозвіл на будівництво є основний документ для початку будівельних робіт. В компанії зазначають, що у відповідь на побажання мешканців розробили проект дитячого садка на першому поверсі новобудови, а також планують розширити дорогу, на чому теж наполягали люди. Ніяких проблем прийти в день, коли працює в обичному робочому режимі компанія, прийти, отримати всі відповіді на запитання, які є. Ніхто нікого не запрошував для вирішення питання чи там розповіді про те, що там хтось там позвав, щоб там захистили. Дуже шкода, що не розібравшись, чи є законна документація на будівлю, беруть участь в цих акціях народні депутати, які прикриваються військовими батальйонами. З документами на будівництво всі бажаючі зможуть ознайомитися на сайті «Київміськбуду». Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!